Дощі пушечки такі мирні, такі, не треба хнікати, не треба хнікати. Яна Цибуля народила хлопчика на День матері 8 травня. Каже, пакунку маляти задоволена. Всього є в самому бейбі-боксі 35 позицій. Всього мені дуже більше такого подобалося, саме в комбінезон. І ще дуже мені сподобалось в цьому бейбі-боксі цей кордик розвивачий. Моторику розвиває дитина. Харків'янка Вікторія Лаврік, яка також народила хлопчика 8 травня, з чоловіком від пакунку маляти відмовились. Ну, бейбі-бокс ми не брали. Ми брали довідку про те, що ми його не брали, будемо брати гроші. Нам так краще, бо з собою потім вести, ми вирішили. Бо хочемо повертатися додому. Відмовилась від пакунку маляти і переселенка з Сум Наталя Ліфінцева. Відмовилась тільки тому, що вже дуже багато речей ми набрали, і нам повертатися додому, на машині. У Хмельницькому міському перинатальному центрі пакунків маляти отримують достатньо, розповідає завідувачка пологовим відділенням номер 1 Олена Британчук. Каже, їх одержують жительки Хмельницького та жінки, які приїхали з інших міст. На сьогодні в нас народжували із Сум, із Києва, із Херсона, із Харкова, із Луганська, із Северодонецька і вся Україна. Мені здається, що зараз вся Україна в нашому Хмельницькому. Бебі-бокси отримують всі по бажанню. Хто хоче отримувати, він отримує бебі-бокс. Хто відмовляється, ми даємо довідку, що вони не отримували бебі-бокс. І соціальні служби видають тоді картку, де вони цією карткою можуть розрахуватися в певних магазинах і купити одежу чи якісь продукти для дітей. У відділенні сумісного перебування матері і дитини Хмельницького обласного перинатального центру перебуває киянка Інна Литвинова. У неї народилася донечка. Пакунка маляти, жінка каже, не отримала. Я стала на облік як переміщена особа і з цією довідкою звернулася в місті Хмельницькому, в місця, де дають такі необхідні речі, які декілька пеленок я взяла, памперси взяла. Дякую на цьому. Виконувачка обов'язків заступниці директора із акушерсько-гінекологічної роботи закладу Наталя Королюк каже, всі пакунки маляти у їх закладі закінчили ще у лютому. Нових поступлень ще не отримували. Жінкам, які народили в нашому закладі, ми видаємо довідку. З цією довідкою жінка йде в територіальні органи соціального захисту і оформляє всі документи, які потрібні для того, щоб оформити картку банківську, на яку прийдуть кошти по пакунку малюка. Коли почався військовий стан у нас, незалежно від того, де зареєстрована жінка, якщо вона проживає на території Хмельницької громади, наприклад, то вона йде по місцю проживання в ці органи. Тобто їй не треба їхати додому, їй не треба звертатися по місцю реєстрації, а саме по місцю проживання. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.